тату. Таке популярне мистецтво перетворило частини тіла багатьох людей на художні витвори. Сьогодні про тату більше розкаже Анна Шилкович, майстриня з художнього татуювання. Дуже раді вас бачити, Аня. Взаємно. І я знаю, що тут ось в студії вже все є для того, щоб зробити тату. Так, ну, окрім фарби, ми не будемо його робити, ми просто покажемо, як повинно все це виглядати. Що потрібно для того, щоб майстер вже вільно міг працювати голочками, щоб він міг зробити той малюнок, який не розпливається і буде ще довго триматися на вашому тілі. І взагалі ми розкажемо більше про тату. Отож, чому тату ви обрали для свого життя, для своєї творчої майстерності? Чому саме ось це? Ну, ви знаєте, я довго к этому шла, і на самом деле це отличный способ для того, щоб реалізувати своє творчество і себе, і как-то монетизировать это. То есть здесь на самом деле огромное поле для творчества, огромное поле для развития, поэтому я абсолютно кайфую от своей работы и от людей, которые встречаются на моем пути, и, в принципе, от всей этой вот тату-культуры. Взагалі, культура почала бути розповсюдженою досить таки недавно, можна сказати, в Україні. Вона взагалі була відомою, звичайно, ще дуже давно, але ж ми знаємо, що тільки зараз вона взяла таку основу, культурну більше, і тепер можна побачити не лише якісь впізнавані знаки, а ще й, можливо, якісь художні гарні розписи, там, малюнки і так далі. Але ж це тіло все одно. Конечно. І так, щоб зробити, це залишається на все життя, на вашому шматочку тіла, можливо. І навіть немножечко дольше. І дольше. Та ми так шутимо. Так, ви знаєте, Ань, людина, яка вже втратила еластичність шкіри, вона, мабуть, починає замислюватися, чи правильно я зробила, чи правильне тату було нанесене. І як ви готуєте тих людей, які вже приходять до вас і які готові вже зробити якусь собі в плані набуття того, як вони будуть виглядати в старості? Так, коли вони вже так, ну, вони вже будуть бачити, що тату так і залишається. Ну, смотрите, ми, как бы, в старості ми всі будемо виглядати. Неважно. Поэтому будет татуировка или нет. Ну, вы знаете, на самом деле сейчас вот наше поколение, практически все делают татуировки сейчас. И когда уже мы станем пожилыми, мне кажется, будет странно видеть людей, которые без татуировок. Вот, это будет какой-то такой особый пласт людей. Угу. Поэтому особо каким-то чем-то диковинным это уже не будет. Угу. Ну, просто дуже багато зараз людей, які роблять собі тату, і ось які частини тіла обирають? Мені здається, що взагалі найрізноманітніші. Ну, саме популярне – це руки, це предплечі, плечі, ноги, у дівчат ключиці, там, спина, лопатки. Угу. А ви собі багато зробили вже тату? На собі робите ви чи ні? Ну, как бы, лично у меня еще пока нет ни одной татуировки. Ни одной? Но у меня свои на это причины. Я сейчас больше... То есть то, что я хочу, стоит достаточно дорого, и я сейчас больше вкладываюсь в свое обучение, в свое развитие. Поэтому либо то, либо это. Поэтому... Ага, зрозуміло. Ну, тобто, тату взагалі це розкіш така, непроста, не дешева. Не дешевая, абсолютно. Спочатку треба приготувати ескіз, треба його розробити, побачити, як він буде на тій ділянці, на тому тілі, яке ви обрали для себе, так, і вже потім ви дивитесь, скільки ж треба частинок, якої фарби, які кольори, як змішувати. Ось тут вже взагалі якась хімія, мені здається. Хімічні елементи поєднуються, треба знати точно, як вони будуть працювати на вашій шкірі. Ну, звісно, тут дуже багато процесів йде, вплоть до... Тобто, ізначально, звісно, потрібно, взагалі, як підготуватися до татуїровки, потрібно ізначально вибрати майстера. То есть посмотреть его работы, нужно как-то вот осознанно к этому прийти, потому что многие, конечно, сейчас гонятся за ценой, лишь бы подешевле где-то найти, но это так не работает. Хорошая татуировка, она стоит дорого, потому что мастер вложил в это все очень много времени, сил, своих личных средств на обучение. Обучение стоит достаточно дорого, различные мастер-классы и прочее. Вот. И поэтому нужно выбрать себе мастера, то есть изучить его портфолио. Вот. Благо сейчас есть площадка Инстаграм, и все туда выкладывают свои работы. То есть вот
Прекрасно, можна з усім ознайомитися. Так, можна побачити. Да. І знаєте, як багато майстрів на чомусь починають. Так, вони вчаться, і для того є інструментарій. На чому треба вчитися і майстрові, і взагалі тим людям, які хотіли би спробувати, що ж таке тату, на чому рекомендують вчити? Саме популярне – це є така, так називаємо, іскусственна кожа, тобто це силикон, самий звичайний силикон. Можна вчитися на лінолеумі, там теж особливі технології, можна на лінолеумі, можна на фруктах, там, бананах. Я теж чула, що на бананах, на банановых шкірках нібито вчаться. Воно, звісно, дуже відрізняється від, ну, как бы, живої кожи, але чисто хоча б зрозуміти, вообще, як от машинка сидить в руці. Ви ж принесли з собою, Анечка, да. Покажіть, будь ласка, що це за інструмент такий, як він працює, що потрібно, так. Щоб не боятися. Знаєте? Це лише от маленька частина всього, на самом деле, це так, я быстренько захватила. Значить, от педалечка. Так, натискаємо вот. На педаль. Ага, так, так, тихенько працює. Она, да, зовсім тихенько. Угу. Тобто, от сама машинка. Вот. Так, вона розкручується. Це сама машинка, це сам моторчик, блок ага. питання. Вот. Можна ще взяти якусь іголочку, іголочки різні. А голки, а чому вони різні? Від чого це залежить? Ну, різні конфігурації для різних типів нанесення, тобто ті, які от широкі, видно вам. А, будь здесь... ласка, можна я можна да. показати? Я просто покажу ближче нашим глядачам, щоб вони можете ось здесь нажати, смотрите. Побачили, що вот це таке? Нажать. А, вони витягаються. Да, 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 так, конечно. Зрозуміло. Ну, зараз я вам покажу ближче, щоб ви ж бачили. Дивіться, ось такі набір голочок, ось так вони виглядають, бачите, ось вони які, витягаємо, їх багато. 23 ось, штуки. 23 штуки. Угу. Тобто одразу ви можете нанести ось вот таку... Вот це, іменно це для закрас, тобто зробити закрас, якісь тіні, тобто такі об'ємні більше угу. міста. Широкі достатньо такі, ну тобто ми бачимо, що тут, ну скільки тут, 5 сантиметрів, так? Скільки? Ну взагалі ширина, якщо взяти об'єм малюнка, скільки це буде, так? Ширина буде якась, ну... Ну, тут, как вам объяснить, если нужно закрасить какой-то большой участок, вот, то лучше, конечно, такими конфигурациями. Так, ну у вас багато різних, так? Конечно, их очень много на самом деле. Есть так, вот такие... давайте далі будемо дивитися, що тут у нас это таке. Це для контура. Видите? А, тут они... одна, ага, тут і така 5. Вона тоненька. Їх п'ять здесь. Угу. Просто бачу. Они очень тонкие, поэтому у них... Такі тонесенькі, от подивіться, бачите, як такий, як ніби пензлик, але він просто надзвичайно тонесенький. Це да. зробити контури, так? Це для контура, угу. да. І, можливо, вони трошки навіть ширші, ніж ті, так? По-разному буває. По-різному буває. Да. Ну, десь треть міліметра кожна іголочка. Угу. Залежно, який ще контур наноситься, але ось так, ну, щоб ви бачили, як це виглядає. Є фіксатор, тобто далі вона, ця голочка не піде, так? Якщо вона зафіксується. Смотрите, глибину вхождення контролюю я. Ну, тобто майстер контролює. Вот. Тобто... опять же, нужно контролировать для того, чтобы нанести достаточную травму, потому что если не дотравмировать кожу, пигмент со временем выпадет, а если перетравмировать кожу, соответственно, может произойти поплыв, и уже, допустим, контур будет неровным, он расплывется в каком-то месте. Поэтому, ну да, конечно, ну, нужно угу. выставить определенный вылет иглы, и уже основную глубину вхождение контролирует мастер. Але ж, ви знаєте, Анечка, ось в багатьох людей є шкіра, ну хтось каже так, товсто шкіри, а людина, ну тобто то, трошки товщий такий шар верхній, а інша людина має трошки тонший. Від того залежить, наскільки глибоко ви будете заводити голочку? На самом деле кожа у всех плюс-минус одинаковая. Независимо от того, какого телосложения человек, то есть есть какие-то... Ну, места, где кожа грубее. Угу. Допустим, это плечи, это может быть живот, то есть там кожа достаточно так... Мы, до речі, бачимо вже ваші роботи, тут бачимо, угу. що це рука, так? Да. На руці можна зрозуміти, що є ділянки, де шкіра трошки грубша, угу. зовнішня частина, а внутрішня частина, звичайно, вона буде тоншою. Да, і у всіх людей це приблизно однаково. Ну, ви ж бачите, так, як, де треба наносити, де трошки треба меншим конечно. Зробити, де трошки більшим, тобто ви це все регулюєте. Да. Такі об'ємні, величезні у вас роботи. Це ваші задумки, чи це сумісна праця з клієнтом, який теж хоче себе бачити таким або іншим чином? Ну, звісно, це
прежде всего человек приходит с какой-то идеей, я уже стараюсь ее реализовать и как-то сделать ее в своем стиле, своим почерком, то есть какую-то индивидуальность все-таки привнести. Угу. Ну, до речі, ми ось бачимо такі цікаві художні дуже роботи. Мені здається, що от майстри з художнього татуювання, вони в душі художники могли би взяти і намалювати щось на полотні, але от їм випала така нагода попрацювати зі шкірою. І ось тут ви себе можете реалізовувати. Чи бували такі задуми, коли ви хочете намалювати щось дійсно ваше, і потрапляються люди, які погоджуються, і ви їм пропонуєте свої вже заготовки, задумки, і виконуєте? Звісно, це ідеальний клієнт, коли він приходить, набій мені все, що ти хочеш, це просто... лучше, угу. Что может быть. И вы керуетеся тим, так? Конечно. Вы их не відправляєте назад, кажете: так, добре, тоді мені треба спину, усю ширину. Да, побольше. Побільше, чи як? Да, ну, то есть, если у меня есть идея, какой-то проект, который я хочу реализовать, допустим, на плече или на бедре, то есть я сразу говорю, что именно вот этот проект, он больше на какую-то вытянутую часть тела. Угу. Вот. Все-таки, ну, нужно подходить как-то с дизайном. Тоже к этому всему. Так, і такі досить серйозні малюнки, вони, мабуть, вимагають довгого часу. Скільки людина може ось так з вами пробути, щоб ви нанесли, і за скільки разів? Це ж не за один прийом, мабуть, це робиться. Більшість робиться за один раз. Якщо це небольшой проект по типу рукава, допустим, да, рукав, звісно, ділиться на сеанси. Там мужской рукав, это может быть там 6-7 сеансов будет, женский там чуть меньше. А в основном как бы сеанс длится часов 5-6 и, угу. Соответственно, конечно, делаем перерывы. Тому що ми ж не роботи. Ну, важко, як вам, так і людині. А є люди, які бояться? Як взагалі готуватись треба до цієї процедури? Всі бояться, так? Ну, звісно, всі нервничають, бояться. Якщо це, особливо, в перший раз, у всіх починається паніка. А чого бояться найбільше? Ну, болі. Якщо це перша татуровка каких-то неізвісних нових відчувань. Самое главное – себя не накручивать, не наворачивать себе ничего, потому что это может сказаться на процессе. Виводите тату, и часто дуже люди хочуть перекрити, наприклад, стара була, вже вона трошки зійшла, і пігмент вже не той, і так далі, і хочуть собі зробити щось нове. Чи ви рекомендуєте таким чином поступати? Все зависит от ситуации. Если татуировка сильно перетемнена, тогда, конечно, желательно вывести лазером, хотя бы осветлить на несколько тонов. Тогда можно будет диапазон действий на ней увеличиться, вот, чем можно будет перекрыть. Корректировать старые татуировки, которым уже там 10-20 лет, нет смысла, их лучше перекрывать. Они все равно уже светлее, потому что пигмент раньше был другой и... Ну, в будь-якому випадку, треба дивитися по ситуації. Так, перекрити можна. Ну, тобто ви рекомендуєте їх вивести спочатку, так? Хоча б освітліть на пару тонов. Наскільки це болісна процедура? От виведення, саме нанесення татуювання, ми вже так зрозуміли, що для когось це може бути проблемою, так? Мабуть, для більш чутливих людей. А комусь це тільки може задоволення приносити? На самом деле, може принести проблему тільки, коли людина переживає. На самом деле, це не так больно. Тому що люди по всьому світу би не делали татуировки в таком количестве, на самом деле. Вот. И обычно первая реакция, когда человек сильно переживает, я провожу первую линию человека, и это все. Mm-hmm. Вот. Но выводить лазером, конечно, гораздо больнее. Поэтому прежде чем выводить лазером, нужно, точнее, прежде чем сделать татуировку, чтобы ее потом не выводить лазером, нужно, конечно, ответственно к этому подойти. Угу. Все одно люди ж приходять не в підлітковому віці, так? Це все одно з дозволу батьків може бути така процедура. Якщо людина вже з 18 має, да, то вона повністю відповідає за себе, за свої вчинки, за свої татуювання також, угу, то, звичайно ж, вона може зробити, нанести собі все, що їй треба. Там, чи це буде пірсинг, чи це тату, чи це там, те, що їй заманеться в своєму, угу, житті. Так? Зробити своїм тілом те, що їй захочеться. Ну, да. А бувало таке, що приходили там до вас підлітки, і ви бачили, що ну так, треба відмовити поки що, нехай, угу, людина подумає. Я завжди стараюся відговорювати. Якщо я бачу, що людина хоче щось... Мягко сказать, чушь. Так, если он а хочет бывают чушь. Такие, да, так, конечно. Приходят. Да, я стараюсь отговорить и какие-то альтернативы, альтернативные эскизы, варианты показать. Подростки были, приходили с родителями. То есть самый младший у меня был человек, ему было 14 лет, девчонка была. Пришли они с мамой.
Вот. Абсолютно безобидная татуировочка была, маленькая, там надпись, поэтому... Ну, я спросила, конечно, ну, насколько уверена, я там раз пять, наверное, спросила. Угу. Но бывают, да, конечно, не такие. Но только с разрешения родителей. Звичайно, Ань, я вже так бачу, що ви настільки серйозно ставитесь до усього, що відбувається, що тут краще 10 разів перепитати, аніж потім, щоб не було проблем. Це правда, конечно. Це так і треба, щоб було. Якщо в людини алергія, угу. Є, наприклад, алергічні реакції, і вона це знає, і, можливо, теж відчувала, то як фарба, як сам пігмент може вплинути на шкіру, і як проверить, что все будет хорошо? Никак, она гипоаллергенная. Аллергии не будет. Если уже совсем человек прям вот страдает на аллергию, то, конечно, лучше обратиться сначала к врачу и сделать какую-то пробу. Допустим, прийти у меня, сделать какую-то точку. Угу. Вот, и посмотреть, как она будет себя чувствовать там, через некоторое время. Но на самом деле аллергии краска не вызывает уже. Ну, то есть сейчас уже до того дошел прогресс, что... Якщо треба, наприклад, фарбу чорну, там червону, тут зелену, тут якісь такі яскраві малюнки. Угу. Чи є такі пігменти, які можна розбавляти, розводити і змішувати між собою? Да, можна, звісно. Ну, для того, ну, сейчас просто большая палитра цветов. И, ну, кто-то занимается тем, что смешивает, кто-то не использует такие методы. У каждого по-разному, на самом деле. Як ви працюєте? Я бачила, у вас, є різнокольорові, дуже гарні такі малюнки, тобто вам подобається зробити і кольоровий. А як ви думаєте, на шкірі, на темношкірій, наприклад, якщо це людина темношкіра, що їй можна рекомендувати? Якщо це білявка, ну, зовсім світлий такий, немає пігменту абсолютно ніякого, то як тоді бути і що ви рекомендуєте в таких випадках? Чим світліє кожа, тим ярче буде татуїровка. Якщо кожа зовсім темна, смугла, тоді, звісно, краще робити чорно-білі татуїровки. Тому що цвітна буде виглядати дуже тускло. Тому що кожа має ще свій пігмент, меланін. І він покриває зверху татуїровку, і з-за цього цвіт може бути іскажен. А чим світліє кожа, там... Хоч світні, хоч чорно-білі, без різниці, все буде ярко виглядати. Угу. Знаєте, часто так дивишся на людей, які ще не засмагали, от вони виходять після зими особливо, так? І руки такі аж сині, але татуювання таке дуже, досить таке яскраве. Зверху засмага видно буде, як перекривається татуювання засмагою? Ну как, когда происходит загар, то, соответственно, татуировка немного как бы бледнеет. Когда загар сходит, она возвращает свою яркость. То есть пигмент сам по себе в коже, он не меняет никаких свойств. Он, если срезать этот пласт, можно увидеть, что там вот пигмент, какой он есть. То есть, если он черный, не будет там зеленым, синим. Угу. А люди, переважно чоловіки до вас приходять, чи дівчат більше? Хто? Я не знаю, у мене как-то 50 на 50. А от дівчата, мабуть, на якихось таких, ну, може десь руки, там плечі, так? Це стегно може бути у дівчини, може там ніжка, які вони переважно замовляють татуювання, і які вам більше подобаються? Ну, конечно, мне нравится, когда татуировка как-то ложится по телу, по анатомии, когда она как-то вот, когда продуман дизайн, когда подчеркивает изгибы тела. Это очень красиво, на самом деле, когда по бедру оно так красиво спускается. Вот. Да и, в принципе, и у парней тоже. Когда есть рельеф какой-то, очень можно интересно, красиво положить татуировку. Взагалі, людина, яка слідкує за собою, мабуть, вона і буде слідкувати і за татуюванням також. Угу. Які є основні, ну, після того, як ви нанесли татуювання, які основні заборони, що не можна робити, і чи бувають проблеми, якщо людина не дотрималася умов? Рекомендації які? Придерживаться рекомендацій по заживленню. От мастера, который сделал татуировку. Ну, це які можуть бути рекомендації? Треба протирати чимось, так? Промивати, промивати, смазувати кремом, увлажняти обов'язково. Вот. Но если он не будет этого все придерживаться, то, соответственно, ну, пигмент может в каком-то месте выпасть. Если он не будет хорошо промывать, может образоваться ранка. То есть к этому нужно все-таки серьезно подходить для того, чтобы не делать потом коррекции через несколько месяцев и доплачивать за... Можно сделать такие коррекции, так, конечно. Через некий час, але ж знову-таки треба слідкувати и после коррекции, чтобы оно все нормально заживало. Ну, элементарно можно инфекцию какую-то подцепить, если ее ничем не прикрывать там, в первые сутки-двое, когда она еще как, ну, открытая рана. Угу.
Ну, якщо велика ділянка, то треба, мабуть, її замотати, щоб взагалі не видно було поки що. Yeah. Нехай вона трошки заживе. Шкірочка береться чи не беруться шкірочки, не залишаються на вашому тілі? Корочки ви маєте в виду. Якщо її промивати, і якщо татуровка зроблена качественно, без перетравматизації, тоді корочок бути не повинно. Коли є корочка, це перетравматизація. Соответственно, корочки ни в коем случае нельзя сдирать, их нужно только размачивать водой. Вот. А так, собственно, все очень просто на самом деле, если придерживаться правил гигиены. Ну так, Ань, а якщо людина, наприклад, собі робить і тату, і там і пірсинг, і все решта там на своєму тілі, як ви вважаєте, чи це надовго? Чи довго в нас буде така мода, чи можемо ми через деякий час зрозуміти, що повертаємось до чогось іншого, чи навпаки, може, більше будемо в себе прикрашати? Ну, мода, вона ж циклічна. Поэтому мода на татуировки будет всегда. Просто в каком виде эти татуировки будут, время покажет на самом деле. Пирсинг, я думаю, тоже. Ну так. А чи доводилося вам знімати татуювання? Ви займаєтесь лише набиттям, так? Да, да. Назад з такої процедури, то, мабуть, вона її немає. Ну, должен быть лазер. Я лазером не обладаю. То есть Это не ко мне уже. Звичайно. Анечка, ну, наостанок, все ж хочеться почути від вас рекомендації, побажання для тих людей, які вперше приходять, які, можливо, бояться. Можливо, їм треба побути, подумати, можливо, відкласти цю процедуру і не робити тату, аж доки вони не будуть впевнені, бо це надовго. Конечно, нужно к этому осознанно прийти. Если человек сомневается, то лучше, конечно же, не делать. Но для того, чтобы не переживать, нужно хорошо поспать, хорошо позавтракать, прийти с хорошим настроением. І прийти к хорошому мастеру, і все буде замечательно. Сложного здесь нічого немає. Ну, Ань, ви так переконливо ставитесь взагалі до усього, що відбувається в житті. Ну і, звичайно, декілька разів перепитуєте. Конечно, тут я вже впевнена. Да, да. Тому, якщо до вас будуть потрапляти люди, то ви вже точно їх налаштуєте на той режим, який потрібно мати. І вони вже, якщо вже будуть знати, що прийшли робити щось із своїм тілом, то вони вже зроблять. Якщо ні, то прийдуть і подумають. Тому бажаю вам успіху, спасибо, вдосконалювати себе, реалізовувати більше творчо, так як вам хочеться. Ну і, звичайно, будемо чекати ще з вашими роботами у нашій студії. Можливо, спасибо, колись і покажете, як це робиться в прямому ефірі. Буду з задоволенням будемо чекати. Зустрінемось за декілька хвилин.